все, дозвольте засвідчити всім присутнім свою повагу, висловити вдячність за те, що вишукала можливість взяти участь до сприяли проведення нашого розвитку. Особливо хочу подякувати за сприяння організації проведення сьогоднішнього заходу в комітету на Херсонщині, голову Херсонської обласної державної адміністрації Андрія Павловича Фадієва, а також голові Херсонської обласної ради Владислава Миколаївича Пономарьова. Вітаю присутніх засідання народних депутатів Херсонщини, Івана Юрійовича Вільника, Сергія Володимировича Паня, Федора Федоровича Негая, Миколи Петровича Паламарчука, а також нашого колегу, народного депутата, яка представляє і очолює Комітет з питань європейської інтеграції Марію Миколаївну. Дякую вам за участь. Також вітаю присутніх засідання першого заступника постійного представника президента України в Автономної Республіки Крим, пана Роданова. Дякую вам. Члена Меджлісу кримськотатарського народу пана Сулейманова, першого заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій пана Фурт-Чичі, державного секретаря Міністерства інфраструктури Андрія Едуардовича Галчака, виконуючого обов'язки заступника голови Державного агентства автомобільних доріг Олександра Івановича Харченка, дякую, та інших представників органів виконавчої влади і місцевого самоврядування. Шановні колеги, насамперед дозвольте повідомити вам, що бюджетний комітет за період своєї каденції провів 29 різних засідань, і сьогоднішнім 30-м засіданням ми підсумовуємо результати такої роботи, побувавши вже у всіх регіонах України. Адже комітет з першого року своєї діяльності виявив особливу зацікавленість до питань бюджетного забезпечення розвитку регіонів. Насамперед, в Херсонській області це друге визнане засідання, а також сьогодні особливе засідання з питань Криму. Ми також вийдемо до Чонгару, будемо присутні темні об'єкти. За наслідками вивчених безпосередньо в регіонах проблем, члени комітету виступили з рядом законодавчих ініціатив щодо сприяння соціально-економічному розвитку та інвестиційних привабливості регіону. Так, завдяки активному сприянню бюджетного комітету щорічно збільшується обсяг коштів державного бюджету, що безпосередньо спрямовується на розвиток регіонів. У цьому році він стягнув майже 20 мільярдів гривень. Запланувавши своє засідання на Херсонщині в регіоні, що є житницею України, демонструє стрімке збільшення обсягів освоєних капітальних інвестицій, розвиток інфраструктури, якого має важливе стратегічне значення для безпеки держави, регіоні, що займає прикордонне положення, члени комітету мають на меті також ознайомитися з окремими питаннями реалізації фінансових, організаційних, управлінських завдань щодо тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. І хотів би особливо подякувати членам комітету і нашому минулому колезі Андрію Анатольовичу Гордієву за те, що ми вже бачимо, як наше попереднє засідання і наше рішення вже втілюється. Це насамперед аеропорт. Андрій Анатольович взявся за такий дуже амбітний проєкт, і ми вже бачимо в цьому питанні певні результати. А також ми бачили про місто Перехід, який ми також були на тільки-тільки проєкті, презентації проєкту цього завдання. Ну і саме тут, саме цей заклад, в якому ми зараз знаходимося, ми обговорили на першому засіданні нашого визнання. І зараз ми вже на власні очі будемо приймати рішення по тим питанням, які стосуються і цього закладу. І так, пропоную перейти до розгляду питань порядку денного, які вам роздані. Інша пропозиція порядку денного немає? Немає. Прошу також поводити регламент нашої роботи, саме для доповідачів до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин. Погоджуємося? Дякую. Переконую до того, що всі дотримуються цього регламенту. Шановні колеги, на початку запрошую до слова голову Херсонської обласної державної адміністрації, почесного члена комітету з питань бюджету Андрія Анатольовича Гордієва. Будь ласка. Дякую, Андрій Васильович.
Я перш за все, щоб цей час, який у нас є, максимально продуктивно ми використали, скажу буквально два слова привітання про те, що ми дуже раді вас бачити на Херсонщині, всіх членів бюджетного комітету, голову іншого комітету по євроінтеграції, пані Марію Іонову. І сьогодні в нас питання, які розглядаються, можна поділити на два блоки. Перший блок – це питання реінтеграції Криму, і які заходи ми мали би спільно здійснювати для того, щоб Крим якнайближче часом став українським. Відновився, він є українським, але пішов і перейшов під контроль України. І другий блок питань – це ті питання інфраструктурні, які ми не хочемо, скажімо так, турбувати бюджетний комітет невеликими питаннями, якимись незначними, ну, на фоні цієї держави. Тому у нас є просто там 5 питань, які ми просили до вас звернути увагу і по можливості відповідно вирішити фінансово. У нас є успішний досвід, це співпраця з бюджетним комітетом, а саме це близько мобілізації близько 120 мільйонів гривень в наш аеропорт, який сьогодні працює, розвивається і далі будемо думати, як ще його розвивати і ще вкладати в нього. І успішний досвід – це з мостопереходом, згідно якого вашого саме безпосереднього втручання в перше, напевно, в історії України для Херсонської області, для мостопереходу є пряма строчка бюджету України. І відповідно цей позитивний досвід ми, напевно, корелюватимемо, сподіваємося, на цей онкодиспансер. Це той недух, який сьогодні, на жаль, є в таких високих показниках у Херсонській області. І ми хочемо вас, напевно, трохи здивувати в гарному сенсі цього слова, коли ми запропонуємо механізм вилікування людей від цього недуху. Я думаю, що потім буде відповідна презентація. Ну і зрозуміло, що наш бізнес, наші аграрії, наша область аграрна, промислова і туристична. І ми без доріг. Нас дуже важко для розвиток саме в цих напрямках, тому відповідно ми на це питання хотіли би так само звернути вашу увагу і просити сприяння найближчому майбутньому. Не займаючи час, вітаю вас тут на Херсонщині, пропоную до роботи, ну і Владислав Миколаївич, будь ласка. Дякую, Владислав Миколаївич. Доброго дня, шановні друзі. Я вітаю вас всіх на нашій сонячній Херсонщині. Ви знаєте, ми завжди раді вам, завжди щиро вітати на нашій землі, щиро зустрічати. Те, що ми сьогодні зібрались у приміщенні онкодиспансеру, це трохи знаково, тому що, на жаль, Херсонщина з третього місця перейшла вже на друге місце по онкозахворюванням в Україні. Наша маленька Херсонщина. Я хочу вам сказати, що на базі цього онкодиспансеру ми зробили бригаду лікарів, яка вже другий рік їздить по районам. І не просто кричущі факти, а кожна четверта людина, от керівник закладу підтвердить, кожна четверта людина, 25%, яких обстежуємо, це люди або онкохворі, або підозрі на онкозахворювання. Ми сьогодні... Ми сьогодні провели дуже велику роботу і стосовно з нашими сусідами шведами, і стосовно сусідами ізраїльтянами про залучення фахівців, які можуть працювати у нашому закладі. І хочу вам сказати, що якщо ми будемо йти про світовому протоколу, то рак виліковний. Через 5 років ізраїльські онкологи нам сказали, що через 5 років такої проблематики взагалі не буде. І тому ми сьогодні звертаємось до вас з одним проханням. Ми маємо унікальне приміщення, ми маємо унікальний бункер, який єдиний в Україні. Ми пропонуємо і звертаємось до вас з великим проханням. Давайте наповнимо його обладнанням, а ми зможемо сюди залучити фахівців, які будуть лікувати рак по світовому протоколу і на 100%. Дуже дякую. Дякую, Олександр Миколаївич. Слава народному депутату України, голові Меджлісу, кримськотатарського народу, пану Карпатовичу. Шановний Владиславе Миколаївичу,
Шановний Андрію Васильовичу, колеги, те питання, яке ми сьогодні плануємо розглянути на цьому виїзному засіданні, вони є вкрай актуальними. Я дуже дякую керівництву комітету і колег, що запросили мене для участі в цій роботі, оскільки не лише одне з питань, воно безпосередньо стосується Криму, але в той же час ми всі розуміємося, що саме Херсонська область, вона межує з тимчасово окупованим Кримом, і багато в чому від того, як розвиватиметься Херсонська область, залежатиме настрій людей в Криму. І тому ми просто декілька проводили нарад тут, і ми намагаємося те, що в наших силах здійснювати, зокрема локальні такі проєкти з залученням турецьких гуманітарних інвестицій, зокрема щодо допомоги закладам освіти в Вінничеському районі. Ми будемо і далі це робити, але більш ефективно буде, коли ми об'єднаємо всі можливості – місцеві, обласні, державні і різні міжнародні програми, спрямовані на розвиток Херсонської області. І це ми розглядаємо як один із ефективних кроків, пов'язаних з деокупацією Криму. Я бажаю всім нам плідної роботи. Дякую. Шановні колеги, хочу наголосити, що за практикою попередніх засідань для конструктивної роботи пропоную спочатку заслухати всі питання порядку денного, а вже потім перейти до їх обговорення. Приймаєте? Приймається. Я хотів би перед тим, як перейти вже до порядку денного, ще раз наголосити, що в нас сьогодні унікальна можливість, тому що біля 15 народних депутатів зараз на засіданні присутні. З основному з бюджетного комітету, у нас є наші колеги з інших комітетів. Я би можливістю скористався і надав би слово все ж таки голові комітету євроінтеграції Марії Миколаївні Іонової, нашому колезі і голові комітету. Будь ласка. Дуже дякую. Щиро дякую. Я, по-перше, вибачте, будь ласка, що ми затрималися, але у нас була дуже, перше, те, що затримка була літака, а друге, ми ознайомилися з дуже гарним підприємством на Херсонщині. І тому ми, скажімо так, побачили також, наскільки важливо розвивати наші виробничі потужності і допомагати і приватному сектору, як держава щодо подальшого розвитку. Від імені Комітету з питань євроінтеграції я хотіла би просто відзначити, не могла не взяти участь із-за того, що по всім показникам Херсонщина, вона є дуже такою одною з передових областей. І ми бачимо в зв'язку з збільшенням експорту, особливо те, що стосується зернових культур, якраз ви займаєте вагоме місце, і у вас є ще надзвичайно великий потенціал. Тобто це і агропромисловий комплекс Херсонщини, ваш такий багатий природно-ресурсний потенціал, це і людський капітал, і така дуже зростаюча інвестиційна привабливість, і багатовікові взагалі ваші традиції саме ведення сільського господарства. Я хотіла би зазначити, що експорт дуже сильно збільшився. Єдине, ми знаємо, що дуже не вистачає саме інформації і, скажімо так, роботи, да, планування, як працювати з найбільшим в світі ринком, а це ринок ЄС. Ми також хотіли би зазначити, що ми, як парламент, ми прийняли дуже хороші закони щодо, наприклад, зміни до податкового кодексу щодо стимулювання фермерського господарства. Зараз дуже багато програм, як вже правильно зазначив Владислав Миколаївич, і Шведи, і Канади, і Ізраїль, і інші європейці, які проводять такі навчання, інформацію. І я би хотіла звернути вашу увагу, що щодо фермерів є така служба підтримки експорту, які фінансуються представництвом Європейського Союзу, вони надають цю інформацію. Також ми як парламент вибиваємо найбільші квоти, щоб було більше
нашої продукції на європейському ринку, але в свою чергу хотіли би зазначити, що ми також прийняли законодавство і по стандартам, і по якості цієї продукції. Повірте, Європейський Союз нас остерігається, тому що ми є серйозний конкурент, у нас хороша продукція. І, звичайно, що єдине, що нам треба трошки підтягнути з якістю. Що стосується громадського здоров'я, я також абсолютно підтримую слова, що зараз якраз відбувається зміна, саме адаптація до міжнародних протоколів, і дійсно така страшна хвороба, як рак, вона виліковується. Єдине, що також я хотіла би зазначити, що у нас вже змінені документи, на що ми відразу звертали увагу, це превентивні, тобто попереджувальні заходи. Тому що хворобу, ну, можна, не, скажімо так, є міжнародні стандарти, міжнародні, скажімо так, методи, коли виправити хворобу. І тому також ми на це дуже звертаємо увагу, і це буде менше навантаження саме на бюджет. Я хотіла би зазначити щодо овочів, фрукти, ягоди, які дуже славляться в Європейському Союзі. І знову ж таки, пан такі преференції, пан європейський, ми зараз добиваємо, ми знаємо, що ви є також передові по зерновим і по олії, але те, що стосується овочів і фруктів, також у вас є величезний потенціал. Тому я вам бажаю успіхів. Єдине, що я можу, скажімо так, гарантувати, це, що ми говоримо з нашими міжнародними партнерами, щоб вони більше приїжджали, показували, розказували, як це працює, щоб у вас був дуже добрий доступ до таких великих ринків. Дякую. Дякую, Марія Миколаївна. Тепер, шановні колеги, я пропоную перейти до першого питання порядку денного. Воно вже у нас одне з головних сьогоднішнього засідання. Про здійснення окремих заходів, спрямованих на реалізацію засад державної внутрішньої політики щодо тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим у Херсонській області. Прошу до слова першого заступника постійного представника президента України Автономної Республіки Крим пана Ізета Данова. Будь ласка. От як вам зараз. Дякую, Андрію Васильовичу. Доброго дня, шановні депутати, шановне керівництво області. Дякую, Андрію Васильовичу, за запрошення. Дуже приємно, що символічно, що питання Криму перше у порядку денному. Саме з Криму Росія почала захоплювати територію України. Ми це пам'ятаємо. І у зв'язку з обмалом часу я буду намагатися окреслити проблематичні питання та наші пропозиції шляхи вирішення цих питань. Звісно, я почну з безпекового питання, і це питання безпекове з Азовського моря. Після того, як окупант запустив роботу мост між Кубанією та Кримом, він фактично почав тотальний контроль акваторії Азова. Що нам це дає? У нас є торговельні порти Маріуполь та Бердянськ, вони несуть суттєві збитки, тому що кожне судно затримується ФСБ, прикордонниками ФСБ на годину, на 3, на 10, на 15, все це на розсуд ФСБ, і судновласники несуть значні потери. Хочу сказати, що у нас є дуже потужне було вже промисел риби біля на Азові більш ніж 40 немалих судів працювало на промислі риби. Близько 30 тисяч осіб було задіяно в промислі. На жаль, на сьогодні є небезпека викрадення цих рибалок. У нас були випадки як на Чорному морі, це є МК-241, так і на Азові. Далі у нас є проблема щодо базування морської охорони на Азові. Які шляхи вирішення цієї проблеми? На жаль, до сьогодні у нас є діючі міжнародні угоди від 93-го року та 2004-го року. Це про спільне використання Азовського моря. І це угода про рибальство, яке фактично дозволяє сьогодні окупанту без будь-яких перешкод офіційно курсувати по акваторії Азову. Тому ми пропонуємо розглянути питання щодо денонсування цих міжнародних угод. Це надасть нам можливість контролювати 12-мільну зону
Для того, щоб його контролювати, необхідно базування морської охорони. Звісно, через Керченський міст окупанти не пропустять військове судно, будь-яке військове судно, тому ми пропонуємо розглянути питання щодо доставки малих суден залізницею до берегів Азова та виділити фінансування для базування морської охорони саме в акваторії Азовського моря. Також ми знаємо другу проблематику в Криму, дуже болючу для Криму, це вода. Води в Криму немає вже, і ми бачимо це, і кожного дня є у нас інформація з цього приводу, і окупанти не бачать, що робити з цього приводу, тому ми повинні посилити охорону дамби. Дамба у нас біля КПВ «Каванчак», десь 5 кілометрів, там є потреба в посиленні військової присутності. Далі я хочу підняти питання щодо фінансування наших кримських правоохоронних органів, які фактично сьогодні базуються на території Херсонської області, дякуючи обласної адміністрації та обласної ради. Є кошти, але є потреба в фінансуванні з державного бюджету, тому що є потреба ефективно контролювати акваторію та сушу. Що стосується другого сектору, питання, економічного сектору питання, я хочу тут піднати питання щодо проведення відповідних перевірок щодо здійснення господарських операцій на ТОТ України в Криму. Ми знаємо, що в Криму працюють українські торговельні мережі та міжнародні торговельні мережі. Деякі бенефіціари навіть є в Верховній Раді, тому я пропоную комітету звернути на це увагу, опрацювати це питання. Потім я хочу звернути увагу щодо вирішення питання стосовно обмеження постачання двокисі титану. Це є стратегічний товар головного призначення. Двокись титана – це ільмініт. Ільмініт є сировина для двокисі титану, яка постачається з материкової частини України в обхід санкцій. І працює завод «Титан», які забруднюють навколишнє середовище, саме Криму та Херсонської області. Також я хочу звернути увагу, що до нас представництво звернуло мешканці з Криму, які вимушені покидати свої домівки через утиски переслідування з боку окупаційної влади. Це навіть несподівано буває. Що стосується питання забезпечення тимчасовим житлом. В Херсоні, наприклад, за кошти Ради Європи відремонтовано 3 гуртожитки для забезпечення потреб ВПО по вулиці Камкова 76Б, 76В і по вулиці Поповича 15. 96 кімнат. Ну, 12 сімей з Криму мешкають в тих кімнатах, решта – це з Донбасу, жодного вільного міста немає. У нас є потреба фінансування для будівництва тимчасового житла для тимчасово переміщених осіб з Криму. Окремо я хочу звернути увагу щодо контрольно-пропускних пунктів. Всі ми знаємо, що є виділені кошти, це навіть 106 мільйонів гривень, але щодо доцільності будівництва контрольно-пропускних пунктів, ми маємо окрему думку. На наш погляд, недоцільне будівництво контрольно-пропускних пунктів. З політичної точки зору та з практичної. З політичної точки зору це фактично для нас крок до визначеного кордону. Це для нас дорога до моря. Це не кордон, це адміністративна межа, яка функціонує з 2014 року. Там є проблематика. Насправді є, там є проблема в дорожньому покритті, треба демонтувати, треба додатково розширити, треба освітлення, треба санвузли, але будівництво автостанційного комплексу, гостиничного комплексу чи інших споруд ми вважаємо недоцільним.